8 та 9 травня. Чому існує дві дати відзначення Дня Перемоги? Про це будемо сьогодні розбиратися у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Оксана Каліщук, історикиня, професорка кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю всіх. Перше, що хочу запитати, чому все-таки раніше святкували День Перемоги 9 травня? Чому так? Зараз це День Перемоги над нацизмом. Угу. Ну, напевне, почну таку дуже довгу, насправді, розповідь до такого, здавалося би, простого запитання. Почнемо з того, що насправді, якщо ходить, то справді перемоги над ким? Бо якщо відразу взяти після Другої світової війни, то навіть у Радянському Союзі існувало дві дати. 9 травня, як День Перемоги над гітлерівською Німеччиною, над нацизмом. І 3 вересня, власне, дата пов'язана із завершенням Другої світової війни, 2 вересня 1945 року і капітуляцією Японії. Тому, власне, почнемо з цього. Наступне, що стосується, насправді, ось цих всіх святкувань, чому 9 в Радянському Союзі, відповідь, напевне, буде доволі проста і на поверхні. Сталіну було необхідно так чи інакше нівелювати внесок західних союзників антигітлерівської коаліції у перемозі в Другій світовій війні і підкреслити свою значущість внеску Радянського Союзу. І тут якраз, власне, надавалася саме дата 9 травня для Радянського Союзу, бо, власне, якщо ми говоримо про розгром Японії, то тут, очевидно, першість грали, власне, Сполучені Штати і якраз не Радянський Союз. І тому, власне, була обрана ця дата. Єдине, що я відразу, навіть якщо зауважу щодо святкувань цієї дати, то, власне, саме святкування навіть в межах Радянського Союзу, воно було надзвичайно цікаво реалізовувалось, тому що відразу по завершенні Другої світової війни до 1947 року, власне, вшановувалися цих дві дати, а потім уже, власне, фактично, так чи інак, виринула більше дата 9 травня, причому відразу ж треба сказати, що як святковий день він всю історію не був у Радянському Союзі. Після 1947 року аж до, здається, 1965-го 9 травня не було святковим днем календаря Радянського Союзу. Чому так? Що потім змінилося? Ну, насправді це пов'язано абсолютно з політичними реаліями Радянського Союзу, тому що, власне, повернулися до святкування і, власне, оцей культ, міф 9 травня, тому що ще за саму історію самої дати, 8-9, я думаю, ми ще поговоримо. Та? Але навіть якщо говорити про отой культ Дня Перемоги, який ми, власне, частково залишки якого ми от намагаємось зараз уже ліквідувати, він пов'язаний уже з періодом Брежнєва і застою. Тому що, як я вже сказала, сам Сталін, фактично, боячись насправді піднесення ролі військових і тих, хто реально воював і здобував цю перемогу на фронтах, він зняв ось цю святкову, принаймні, дату. А Хрущов теж якби не піднімав це питання. І лише уже за часів застою, за часів Брежнєва, от почався ось цей культивуватися День Перемоги, пов'язаний з бучними святкуваннями, з нагородженнями.
ветеранів, і, власне, з цього часу десь частково ми можемо спостерігати тенденцію дивного збільшення кількості ветеранів. І тому, от, власне, от так, так виглядає насправді те, як воно було в реаліях після Другої світової війни, навіть у рамках Радянського Союзу. Ну гаразд, для чого, от ви пояснили, що перше це було для того, щоб там сказати, що все-таки союзники десь відігравали, можливо, другорядну роль. Угу. Першочергово це СРСР, друге це День перемоги і навіть за нашої незалежності. Це ж добре було святкувати, адже тоді виходить, що там і Україна перемогла, і от все разом, і ми разом, і спільно, і разом. Угу. Що ще? От це 9 травня, які міфи ще вони культивують? Ну, якщо вже говорити про міфи, то давайте спробуємо трішки так. Та? Ну, власне, перший міф – це насправді це дата, сама дата. Тому що, власне, дата 9 травня, вона так чи інакше насправді є міфом. Поясню, чому вже. Насправді, скажімо так, перший акт капітуляції гітлерівської Німеччини був підписаний ще 7 травня 1945 року в Реймсі. Але виявилася така, ну, скажімо так, умовно, халепа або представник Радянського Союзу фактично перевищив свої повноваження, підписуючи цей акт капітуляції в Реймсі 7 травня. І коли вже це було зроблено в присутності журналістів, відповідно, фактично в присутності громадськості, так чи інакше, надійшли вказівки з Москви в жодному випадку цього не робити. І уже, власне, на вимогу, на догоду Сталіну було організоване друге підписання акту капітуляції гітлерівської Німеччини уже 8 травня 1945 року в одному з передмість Берліна. Але отут ми маємо якраз іще одну таку дуже цікаву підступну річ, пов'язану із тим, що друге підписання відбувалося після 10-ї години вечора, здається, 22.42 чи 22.47 за центральноєвропейським часом. У Москві це вже було відповідно 0.47 9 травня. І тут вже, умовно кажучи, якщо формально говорити, то по тому часовому поясу, в якому зараз живе Україна, то це все ж таки для нас це 8 травня, тому що це буде 23.47, якщо вже так суто формально дивитися. І, власне, якраз оця відмінність даті виявилася дуже корисною, знову ж таки, для Радянського Союзу, щоб, ну, якраз не зводити в одне з датами, з тим вшануванням, яке там, наприклад, відбувалося в Європі. Та? Другий, насправді, міф – це, напевне, пов'язаний із тим, а справді, ну, чия це була перемога і над ким перемога. Тому що, знову ж таки, гітлерівська, так, над гітлерівцями, але чи знову ж таки, чи лише Радянського Союзу. І це питання, ну, надзвичайно болюче, так? Ось це 9 травня, знову ж таки, треба наступний ще міф пов'язаний із, власне, з 9 травня, що 9 травня це є датою, яка асоціюється з вшануванням отих якраз ветеранів
так? І неважливо, чи це ми будемо говорити глобально там Другої світової війни, чи лише радянсько-німецької війни, вже не будемо навіть в це вдаватися. І що це дата, яка завжди була тим таким, якби, належною шаною цим людям, які кров'ю захищали землю і так далі. Однак тут знову ж таки треба сказати, що насправді так далеко не було. Тому що особливо після перших року-двох по завершенні Другої світової війни виявилася ситуація, коли ось ті якраз ветерани, ті реальні солдати з пораненнями, з інвалідністю, вони не вписувалися в радянську реальність. І їх просто-напросто прибрали з вулиць в спеціальні такі інтернати, або і просто, і насправді, власне, як такого, скажімо, реально дуже бучного вшанування ось цих людей, які воювали, знову ж таки, до 60-х років не було в Радянському Союзі. Ну і вже так ще додам, що якщо у когось 9 травня, навіть, скажімо так, з того контексту уже не українського, а навіть радянського, асоціюється з парадами перемоги і так далі, то це знову ж таки міф. Військові паради на 9 травня, вони взагалі з'явилися уже, якщо я не помиляюся, чи в 80-х, чи 90-х, навіть роках. Тобто цього, знову ж таки, якщо ми говоримо про це 9 травня, абсолютно не було в історичній реальності. Але от ви ще на початку розмови зауважили про культ цього дня і про те, що зараз навіть люди недотичні до цього, які там не мали родичів, які воювали, кажуть, але ж там колись наші діти були в тих там потягах евакуаційних, десь були під Берліном, десь там, це ж їхнє свято, їхній день, що ми не можемо їх вшанувати 9 травня, що ж тут такого радянського? І дуже багато людей цих переписках і там в соціальних мережах, десь під якимось постами, просто не знають вже, що казати, бо вже ніби стільки разів всього пояснено, а якось коротко і лаконічно на оцей культ цього свята от і не відпишеш. Що можна тоді сказати? Який повинен бути аргумент? Мабуть, я все ж таки скажу наступне. Так чи інакше, в жодному випадку ми не можемо прив'язати дату 9 травня до якогось українського контексту. А все ж таки ми будемо говорити, що ця дата абсолютно пов'язана із радянською реальністю. І знову ж таки, якщо ми не сприймаємо, що це була дата, от умовно кажучи, пов'язана із визволенням України як такої, тоді у нас не виникне питання, чому не 9 травня, чому 9 травня не є тою датою, яка має лишатися настільки гостро потрібною нашому сучасному українському суспільству, тому що після цього, власне, українці в особі в лавах Української повстанської армії, вони продовжували боротьбу і шлях до перемоги. Тільки вже до визволення України, а не просто перемоги над гітлерівською Німеччиною. Просто насправді у мене зараз виникає ще дуже багато питань, тому що попри те, що вже розпочалася війна на той час на Донбасі, це був 16-й рік, ми 14-й. Вирішили, я маю на увазі 16-й рік, коли перейменували і ввели, офіційно проголосували за те, що це не День перемоги скасування, а що все-таки День перемоги над нацизмом. На ваш погляд, це от в 16-му році був такий собі компроміс, ніби і День перемоги не скасовуємо, але якось його трішки перейменовуємо, і тут трішки догодили, і тут догодили, і вже такі ніби посередині. Все-таки, яке має бути рішення сьогодні? Чи має там 9 травня бути вихідний, чи ні? Насправді складне запитання.
Але я поясню так. Ну, загалом ось ці такі половинчасті кроки, скажімо так, вони характерні, напевне, для нас. І так чи інакше, навіть в тих реаліях, що вже йшла насправді українсько-російська війна, давайте об'єктивно говорити, але очевидним було, що частина суспільства і частина людей абсолютно не сприйме категоричне відхилення дня 9 травня в календарі святковому, і це викличе величезне збурення. Ми навіть бачимо зараз, власне, пов'язані з різні дії, пов'язані з депутатами з того ж самого ОПЗЖ, да? І в принципі чітке розуміння того, що насправді різкий просто, що ми знімаємо цей день як такий і тим відмовляємось від його святкування, на той момент, напевне, справді було таким величезним ризиком, об'єктивно, хоча би, можливо, якби комусь і не хотілося. Але в зараз'їх умовах, коли ми чітко бачимо, що ось той, власне, попередній, суто радянський культ 9 травня, він чітко зараз асоціюється з путінівською Москвою, то, відповідно, як на мене, далі продовжувати залишати цей день як святковий день календаря, як мінімум, буде невиправданим і неправильним. Тому що сьогодні, мені так видається, що суспільство більше готове до цих змін. Воно більше готове до оцього розриву з тим російським, радянським наративом. І оце є якраз тою базою, яка дозволяє, як мінімум, робити ці кроки. Тому що так чи інакше ми в цих реаліях ми змушені будемо переформатовуватися та і аналізувати ось ці такі всі речі, які зв'язують нас з оцим російським, радянським минулим, і від нього відриватися. Тому що, зрештою, наприклад, якщо говорити, то 8 травня, воно так чи інакше в різних виглядах вшановується навіть в європейських багатьох країнах, так? І це є нормально. Інше питання, ніхто, зрештою, не буде ставити, я впевнена, про повне зняття як такого дня, але от чи він має бути святковим? Я думаю, це вже якраз те, що є на часі і до чого суспільство має бути готовим і готуватися. Про 8 травня, як про День пам'яті та примирення. От ви кажете, що все-таки в Європі теж його відзначають. Розкажіть про це, можливо, трішечки більше. Скажімо так, принаймні, наскільки я знову ж так орієнтуюся в цьому, як такого святкового дня в більшості країн немає. Але як такий день, чи це примирення, чи це там вшанування тих втрат там, і так далі, він є в багатьох, скажімо так, європейських державах. А якщо вже, але тут ще треба відразу сказати, якщо ми говоримо про Європу, то тут якраз знову ж таки дуже цікаво накладається, що в сучасній Європі 9 травня асоціюється абсолютно з іншим. Це День Європи, день підписання важливого документу для Євросоюзу. Тобто, власне, і ось тут теж, напевне, дуже важливий посил, який треба сьогодні сказати, чому, абсолютно не заперечуючи пам'ятання тих жертв і внеску України і українців в перемогу над гітлеризмом, та над нацизмом, ми не маємо культивувати дати. Це якраз оцей приклад. Для того, щоб ми йшли в майбутнє, ми не можемо жити минулим. Не забуваючи його, бо воно є певною такою основою для сучасності і для майбутнього, але не жити минулим. Тому що якщо ми будемо ним жити, то ми приречені на те, що ми в тому минулому і застрягнемо. І, відповідно, ми не відірвемося від нього.
І коли історики кажуть, що не варто жити минулим, це дуже багато про що свідчить. Але минуле треба знати обов'язково. І дуже цікаво, що ви кажете, все-таки не святкувати, а відзначати. От на ваш погляд, як це повинно бути нині, цього року, в наступних роках? Зрозуміло, що не 9-го, 8-го нехай. Ну, перш за все, мені видається, справді треба підходити до того, що день там, умовно, перемоги над нацизмом не має бути святковим днем календаря. Це раз. Два, все ж таки ця річ має перейти більше на з офіційного суто якогось такого рівня обов'язкового, так, там певних якихось ритуалів, знову ж таки, до просто речей, які за покликом серця, за потребою буде робити кожна людина. І, власне, ну, скажімо, і це, напевно, буде найважливіше і найцінніше, тому що якщо людина сама по собі буде це пам'ятати і розуміти, що вона хоче віддати данину пошани тим, хто загинув ще, мовно кажучи, вже 80 там, років тому, це якраз буде найкраще, тому що це буде ото якраз незрушна пам'ять про ті події, яка буде фундаментом десь і для суспільства. Причому, при тому, що підступність, знову ж таки, напевне, в нашому контексті, що найгірше, що може бути з оцією ось датою, що в деяких випадках для частини, принаймні громадян, так було, дата 9 травня, як символ, там, умовно кажучи, злочинів і суду над нацистами, вона перекреслює і закриває злочини комуністів. А вони теж були. І, відповідно, тоді, а як з ними? І чому їх, ці жертви, не вшановувати і не пригадувати? Тому тут, ну, така, мені видається, просто з оцього будь-яке пам'ятання, щоб коротко, як на мене, має два рівні. Один – це є офіційний рівень, коли це йде від імені держави, від імені якихось державних установ, партійних структур, навіть нехай якихось інституцій наукових, державних і так далі. І він є теж одною з таких, в принципі, обов'язкових речей, напевне, щоб запустити якийсь такий повноцінний процес пам'ятання про ту чи іншу подію. Але не те, що навіть не менш важливим, а, можливо, глобально і важливішим є процес ось другого рівня пам'ятання на рівні суспільства. Коли людина говорить про ту чи іншу подію, яка відбулася, від себе, тому що вона є частиною її індивідуальної пам'яті. І от якраз, напевне, перехід від оцього офіційного рівня на оцей такий суспільний, він, напевне, от є тим якраз варіантом, який би насправді мав би бути прийнятним, тому що однозначно за будь-яких обставин ніхто не буде забороняти чи там тим більше карати за те, що хтось прийде вшанувати бійців там, чи день, умовно, вшанувати в день перемоги над гітлерівською Німеччиною, в радянсько-німецькій, насправді, скажімо так, радше війні, да? Бо загалом, бо це не кінець Другої світової. І, відповідно, ніхто цього не заборонить. От і все.
Але це от те, що ви сказали, перехід з такого державного рівня на оцей більш такий людський і інший рівень, коли ми не просто приходимо, знаєте, як вчителі кажуть 11-класникам, приходимо 9 травня чи 8 травня до якогось пам'ятника, там мер буде квіти покладати. А коли на якомусь такому інстинктивному рівні тобі саме це хочеться зробити, от тоді я думаю, що дійсно так. Нація вже сама перейде на той вищий щабель і так. Вищий рівень усвідомлення ситуації. Дякую вам дуже за цю нашу розмову. Не живіть минулим, як сказала гостя нашої програми, творіть майбутнє, а ми зараз творимо його всі разом. Нагадаю вам, що разом зі мною у студії була Оксана Каліщук, професорка, історикиня. Дякую, що залишалися з нами по той бік екрану. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.